буква Z на танках. Там вийшов, увидів по вулиці, що йдуть на стрічку, по той стороні піхота, там чоловік 10-15. Потім зайшов опять двор, ворота закрив. Біжу по камерах, що вриваються, ну, во двор русські, три чоловіка вроді. Да, три чоловіка, четвертий стояв на вулиці. Потім з женою вийшли і почали їх зустрічати. Ну що, вони кричали, сперва мужчина виходить з піднятими руками. Ми оттуда з дому з женою вийшли і, ну, коротше, сказали лежати. Ну, не можна так сказати, як ми їх посилали, напевно. Ну, руськими матами їх зустрічали. Ну, сперва думали, що нас напугають, лежать, потім руки вверх. Ми їх п'ять їх послали по-руському. Потім воздух почали стріляти, тут, щоб нас типа напугати. Потім на жену наставили автомат, що типа, щоб телефони віддати. Жена сказала через мій труп тільки. Ну потім немножко успокоїлись. Один адекватний був, а два придурка були. Потім ми потихоньку їх вигнали з нашого двора і все. Пішли вниз по вулиці обратно.